Сьогодні ми працюємо тут, в Конгресі, в Сенаті Сполучених Штатів, в Вашингтоні. Найгірше, що я чую зараз від друзів наших, від політиків, яких знаю багато років, членів і Сенату, і Конгресу, що через корупцію в українській владі скорочена допомога нам на оборону країни вже на 30%. Найгірше, що зараз вражає і республіканців, і демократів тут, в Сенаті і в Конгресі Сполучених Штатів, це корупція в українській владі. Це найгірша новина, яку зараз серед сенаторів і конгресів вже чуємо ми. Вимагають і від президента, і від прем'єра боротися з корупцією і переслідувати тих, хто розкрадає бюджет, хто таким чином шкодить національній безпеці України. Слава, кажись вам все. Подождите. Американские конгрессмены, руководители не нуждаются в переводчиках, толмачах. Они то, что хотят, говорят прямо открытым текстом. Они сказали. Вот я хотел бы увидеть там Нэнси Пелоси.